Київський апеляційний суд зняв арешт, накладений на низку активів «Імексбанку», в тому числі й на стадіон «Чорноморець». Про це повідомляє сайт Фонду гарантування вкладів «Фізосіб». Йдеться про активи, що були арештовані влітку минулого року в межах кримінального провадження, відкритого СБУ за фактом розкрадання 3,5 мільярдів гривень, які були виділені «Імексбанку» Нацбанком як рефінансування. Так, Феміда задовольнила апеляційну скаргу на рішення Шевченківського столичного суду. Зняття арешту дозволить фонду спробувати продати стадіон у восьми на аукціоні. Тепер «Чорноморець» виставляють на торги разом із правом вимоги за 40 договорами кредитування, що були укладені з юридичними особами. У ролі застави будуть виступати об'єкти нерухомості – готелі, спортивні бази, паркінги тощо. Стартова ціна всього майна – більше 3,5 мільярдів гривень. Провести аукціон планують 25 червня.